Vergeef onze oorlog, Heer. Heer Jezus Christus, Zoon van God, ontferm u over ons, zondaars. Господи Ісусе, що народився під бомбардуваннями Києва, помилуй нас. Господи Ісусе, що помер в обіймах мами у крикті Харкова, помилуй нас. Господи Ісусе, послали 20-летний на фронт, помилуй нас. Господи Ісусе, що в тілі свого Христа досі бачиш зброю в руках, помилуй нас. Прости нам, Господи, прости за те, що не довільнившись цвяхами, якими прокололи твої руки, ми й далі впиваємося кров'ю померлих, розірваних зброєю. Прости нам за те, що руки, які ти створив для того, аби оберігати, перетворилися на знаряддя смерті. Прости нам, Господи, за те, що й далі вбиваємо свого брата, прости за те, що як Каїн, і далі збираємо каміння на нашому полі, щоб вбити Авеля. Прости за те, що й надалі виправдовуємо жорстокість нашими трудощами, за те, що своїм болем літизуємо звірство наших вчинків. Прости нам, Господи, за війну. Прости нам, Господи, за війну. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, благаємо Тебе, зупини руку Каїна. Просвети нашу совість, да не буде воля наша. Не допусти, щоб ми действовали самі. Останови нас, Господи, останови нас. А коли зупиниш руку Каїна, то заопікуйся також і нами. Він наш брат. Господи, зупини нас, Господи, зупини нас, Господи. Амінь.